Україна перегорнула важку півтисячну сторінку у своїй історії. Уже понад 500 днів наша держава бореться із агресором, який не шкодує ані зброї, ані сил, аби знищити українську націю. Та наші мужні воїни і згуртований народ вкотре доводить – ми незламні, навіть попри найбільшу втрату. З народження хорошим мальчиком, і в садіки послушним був, і в школі послушним був. Кончила спочатку технікум, отримала образування, 3 професії – на сварщика, на електрика, на водителя. А коли прийшло час йти служити, він пішов служити. А 14-го року, коли почалась, в 14-му році війна, він сказав, якщо не я, то хто? Вот и все, весь жизненный путь у него. Я что я кажу? Долгожданным був, быстро вырос, а быстро ушел. Лідія Фидря втратила на війні свого молодшого сина. 30-річний Богдан загинув біля села Зайцеве на Донеччині 10 місяців тому. Юнак пішов на фронт ще в 14-му році і щойно контракт закінчувався, продовжував його знову. Навесні цього року отримав важке поранення, але навіть після цього не зміг сидіти вдома. Хлопець народився у Запоріжжі, але вся його родина проживає на Закарпатті. Казав, мусить захистити свою сім'ю, країну і рідну землю. Пішов, бо йому дали орден мужества 3-ї степені. Тепер храниться у мене. Всі його ордена, всі медалі. За 500 днів війни Берегівщина втратила 18 своїх синів. Нині їх фото на пам'ятній стелі, а в серцях – довічна подяка. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Берегівська громада нині вдячна найперше воїнам, які віддали своє життя за незалежність і свободу України, а також живим, які продовжують підтримувати військових, вимушено переміщених осіб і постраждалих внаслідок збройної агресії. За словами міського голови міста Берегово, ця війна продемонструвала нашу міць і силу, а також нашу згуртованість і вміння вчасно консолідувати свої зусилля. Я хочу шанувати роботу всіх, хто працює у тилу, і хочу шанувати пам'ять тих, хто загибли на фронті і народилися у нашому регіоні. Тому це надзвичайно важлива подія, і на мою думку, ця цифра 500, це дійсно символічно. І коли ми рахували, що війна буде тривати стільки-стільки, а в даному випадку я просто хотів би кілометрове каміння залишити за собою, що ми зробили за цей час. Хочу подякувати всім побратимим містам, хто допомагали нам за цей період 500 днів з самого початку бойових дій. І всім благодійним організаціям, релігійним організаціям, які за цей час допомагали, на мою думку, це важливо. Не тільки отримувати вантажі гуманітарної допомоги, а треба знайти часу говорити спасибі. На заході 500 днів незламності, який відбувся у Берегові, сотні запрошених поважних гостей. Усі вони – найперше благодійники, які з перших днів війни демонструють свою підтримку. Більшість цих людей живе за межами України, зокрема в Угорщині, але працюють над тим, аби наша держава мала світову підтримку. Я вважаю, це треба доводити не тільки для суспільства місцевого. І дуже добре, що тут були представники багатьох міст, інших країн і духовні керівники. Це треба доводити до цілого світу, щоб ця спільнота порозуміла і вже ті, які навіть вагаються, прийняли участь в нашій боротьбі за перемогу. Фінансова підтримка ще не значить, що це все. Звичайно, це більше як нічого. Розумієте, я вже старий для того, щоб брати рушницю і йти воювати, мені 71-й рік. Але в той же самий час, я вважаю, що якась доля, якщо всі будуть вкладати, це допоможе Україні в цілому розібратися і зробити все, як має бути.
У межах проведеного заходу гостям показали документальну стрічку, як ці пів тисячі днів проживає берегівська громада. Нині складно підрахувати кількість ВПО, що мешкає у громаді, але ця цифра коливається у межах 8 тисяч. З перших днів їх було сотні тисяч. Хтось проїздом, хтось залишався на тимчасове проживання. Берегово – це не лише притулок для переселенців, це також логістичний хаб для гуманітарної допомоги, а нині це ще й майданчик для налагодження міжнародних зв'язків. Володимир Шматько – міський голова міста Чортків Тернопільської області. Тут знайшов не лише однодумців, а й нові знайомства. Я дуже пишаюся Закарпаттям, я тут багато разів буваю, але бачу, яка це синергія різних народів, різних культур і як вона конвертується в реальні практичні справи. Ми також протягом року встановили багато міжнародних партнерств – Франції, Словенії, Латвії, Німеччини, в Канаді вже зараз, Польщі. Ми продовжуємо розвивати всі ці наші партнерства і отримали також багато допомоги для тих, хто потребує цієї допомоги. І це дуже класний такий, знаєте, кейс, коли можна робити те, що є в тренді. І, в принципі, сьогодні такий час, коли всі за одне. Немає, бо там, що я влада, а ви там прості люди, раз на вибори ми до вас звертаємо. Ні, не так. Сьогодні, коли стоїмо плече в плече, тоді буде перемога. Як кажуть мудрі люди, один в полі воїн, але завжди перемагає команда. Тому слава Україні! І саме під гаслом «Слава Україні» у фойє будинку культури пройшла виставка декоративного мистецтва Анатолія Сакалоша. Його різьба по дереву – це символічна боротьба України за свою незалежність, розповідає дружина художника пані Ольга. Перша його робота присвячена подіям на Майдані і зображує звільнення українського народу від московицьких кайданів. Далі була композиція «Прагнення волі», мотив якої взятий із «Голубів миру», випущених папою Римським у 14-му році. Третя робота – «Звонар» нині перебуває у Михайлівському Золотоверхому монастирі, тому на виставці її немає. Завершує цикл переможний витвір «Меч». Він зробив серію робіт, яка дуже відповідає тим подіям, які на території України пройшли за останні 8 років. А потім зробив «Слава Україні» роботу «Меч». Так і називається виставка «Слава Україні», де виразив надію, сподівання і переконання, що наша армія переможе, незважаючи на всякі негаразди, незважаючи на те, що перевага у військах. Він розумів, що наш народ або помре, або буде свободу. Також на заході 500 днів незламності виставлялися дитячі малюнки «Моє майбутнє» у вільній Україні, вихованців творчих гуртків, а також роботи відомих художників України, Угорщини, Словаччини, Боснії та Герцеговини. Благодійні кошти, виручені із продажу полотен, будуть спрямовані на підтримку Берегівської районної лікарні імені Бертолона Лінера, яка, окрім мешканців територіальної громади, нині приймає і внутрішньо переміщених осіб, а також поранених військових.